Вже 8 країн входять в коаліцію винищувачів. Про це на своїй сторінці у Твіттер написав голова Офісу президента Андрій Єрмак. Про те, які саме країни погодилися надати винищувачі, не повідомляється. Також він зазначив, що працюють над розширенням цього союзу. Напередодні президент України Володимир Зеленський провів перемовини з лідерами європейських країн, на які були обговорені питання щодо початку тренування українських пілотів на літаках F-16 та інших типів. Президент заявив, що вони домовилися продовжити роботу щодо створення коаліції бойових літаків після майбутніх консультацій з американською стороною. Про перспективи авіаційної коаліції поговоримо далі з Андрієм Крамаровим, військовим експертом, офіцером резерву повітряних сил Збройних сил України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Андрію, власне, а як ви от оцінюєте перспективу коаліції винищувачів для України? Тому от називають зараз 8 країн, чи достатньо цього? Дивіться, я думаю, що ця коаліція буде значно розширена. Проте для нас найголовніше, щоб в неї входили, перш за все, Сполучені Штати Америки, потім Нідерланди, Данія і Бельгія, тому що це країни, в яких також було ще в 80-х роках локалізовано виробництво літаків F-16. І також я розумію, що, дивіться, насправді питання щодо наших літаків, воно було вирішено ще те, що вони нам будуть надаватися. В кінці лютого на 10-му засіданні в рамках «Рамштайн». І от було визначено, як сказав наш міністр оборони, було визначено, що буде один основний борт, це літак F-16, плюс додатково будуть ще один або два борти. І от тут я розумію, що в цю коаліцію також ведуть європейські країни, які будуть нам передавати також літаки «Єврофайтер Тайфун», і, можливо, Франція нам передасть «Десо Міраж 2000». Я думаю, що от якщо ми зараз говоримо про перспективу до 50, це 3 ескадрилі літаків F-16, і можливо, що нам ще також нададуть по одній ескадрилі, де Франція надасть Десо Міраж 2000, це 14-18 літаків, також колективно європейські країни нададуть Єврофайтер Тайфун. Тим паче, що країни, яких використовуються, от Велика Британія, Німеччина, вони зараз в рамках переходу НАТО на єдиний тип винищувача стоять на контракті по отриманню літаків F-35 п'ятого покоління. І, в принципі, оскільки їм Єврофайтер Тайфун вже в тій кількості будуть не потрібні, і в рамках доктрини взагалі НАТО, ці літаки можуть бути передані нам. Але от одне з головних питань, на цьому наголошує і британська сторона, і Сполучені Штати, це кваліфікація українських пілотів. Наскільки от взагалі наші пілоти відповідають тим нормам? Дивіться, наші бойові пілоти на сьогоднішній день є, напевно, найкращими в світі. Тому що такої кількості бойових вилітів і такої кількості саме от, реальних бойових нальоту, є декілька ветеранів в армії в повітряних силах Сполучених Штатів Америки. В жодній іншій країні Європи чи країні НАТО, та взагалі, напевно, будь-якій там іншій країні світу, навіть в Росії, в них нема такої кількості. Так, в нас обмежена кількість, на жаль, наших пілотів, але, тим не менш, ті кадри, які в нас є, це багато хто з них це молоді хлопці, які на сьогоднішній день мають кількість бойового нальоту таку, яку в певних арміях світу загалом не мають всі пілоти. А яке взагалі от значення має для українських пілотів, взагалі для нас, України, те, що от вони тренуються в Польщі? Дивіться, це один з майданчиків. Я так розумію, що будуть і інші. Я впевнений, що також тренування будуть проходити і в Німеччині, і в Франції. Десо Міраж, це виключно у Франції мають проходити оці тренування. Польща, звичайно, що зручно, тим паче, що Польща на сьогоднішній день взагалі, стала таким великим логістичним хабом України з точки зору підтримки нашої оборони, поставки нам озброєння, тренування нашого особового складу. І це зручно, проте не лише будуть в Польщі тренуватися. Тим не менш, певні літаки ми вже отримали, хоча там і радянського зразка, але вони є. А от чи вистачає нашим військовим цих літаків і ракет на даний момент?
Дивіться, ну щодо ще радянського озброєння, це переважно у нас стоять Міги-29, Су-27 їх виробляє Росія, і наскільки мені відомо, ми Су-27 не отримували від жодних країн, там не купували, ну тому що вони навіть не стояли на озброєнні в країнах колишніх Варшавського договору, тобто це країни Східної Європи, які були, ну, входили в один оборонний блок з Радянським Союзом. От нам надали Міг-29, це Міг-29С, вони там мають дещо поліпшену авіоніку і засоби зв'язку. Проте, тим не менш, вони використовують, як ви слушно зазначили, ще радянські ракети. От виробництво цих ракет, звичайно, що, ну, з цим є певні питання, так розумію, що воно налагоджено зараз також в деяких наших східноєвропейських країнах-партнерах. Проте, тим не менш, якщо ми порівняємо запаси ракетного озброєння, його якість, яка нам стане доступна після отримання західних бортів, ну, це абсолютно непорівняні величини. Але ми вже зараз теж використовуємо ракети західного зразка. Наскільки вони нам допомагають? Надзвичайно допомагають. Ми використовуємо три типи західних боєприпасів. Це ракети HM-88 HARM, ракета радіолокаційна. Ми використовуємо так звані ці розумні бомби JDAM. І зараз ми також використовуємо крилату ракету Storm Shadow. Storm Shadow – це взагалі крилата ракета, яка, можна сказати, це стало взагалі новою опцією. Тобто такого типу озброєння раніше в Збройних силах України не було. Це відкриває нам як і нові можливості через там її дальність, бойову частину, тому що ця ракета несе 450 кілограмів бойову частину, щоб ви розуміли, це більше, ніж, наприклад, тих же ракетах Х-101, Х-555, які застосовує крилатих ракет, які застосовує наш супротивник по нам. І це дає ряд можливостей. І, в принципі, і ракета HM-88 HARM також дуже нам допомогла ще минулого року, коли їх дали і прилаштували до Мігів-29. Це дозволило нам почати протидію їх системі протиповітряної оборони, і, зокрема, в тому числі протидію їх комплексам С-300, С-400, які вони використовують як ракети «Земля-Земля». А щодо можливостей ворога, наскільки от зараз вони забезпечені і ресурсами, і професійними кадрами? Дивіться, ну якщо ми подивимося то щодо льотного складу, то в них там вже є проблеми, тому що, ну, велика кількість втрат. Тобто у Росії насправді літаків військових набагато більше, ніж кваліфікованих пілотів. Саме тому вони там починають достроково випускати своїх офіцерів, курсантів, які навчаються в військових вузах. Щодо кількості озброєння, ну, в них велика. Насправді, що стосується там, зокрема, авіації, якщо в них в артилерії і бронетехніці вже починаються доволі серйозні складнощі. В артилерії через те, що велика зношеність стволів, які вони не можуть виробляти і замінювати в такій кількості. То, що стосується авіації, то запаси в них доволі великі. І саме, до речі, оці керовані авіаційні бомби, от КАБи, які вони скидають по наших, ну, прифронтовій лінії, по мирних наших містах вже, які знаходяться недалеко від лінії розмежування. Відповідно, вони їх застосовують через брак артилерії, проте кількість їх надзвичайно велика. Пане Андрію, один з наших таких найбільших і наближених партнерів, це безумовно Польща, і ми територіально поєднані. А наскільки от взагалі кооперація між Україною та Польщею сприяє спільному протистоянню загрозам безпеки в регіоні? Дивіться, ну, до правди, як я вже казав, Польща дійсно стала таким великим логістичним хабом. Тобто ми отримуємо дуже велику кількість озброєння через Польщу. Причому поляки, бачачи, які, ну, навіжений в нас відверто ворог, і особливо на початку повномасштабного вторгнення, вони, ну, до правди, взяли на себе велику відповідальність, дуже нам допомогли, і, що важливо, вони не побоялися, тому що, ну, ніхто в той момент не знав, що, наприклад, система Петріот може збивати ті ж ракети типу Кінжал або Іскандер-М. І поляки, вони, ну, застерігалися, до правди, що, ну, по їх території можуть росіяни почати через територію, наприклад, тої ж Білорусі наносити удари. Але, тим не менш, поляки, ну, вони вистояли, вони
не побоялися, вони нам дуже допомагають. І взагалом, я вважаю, що навіть не лише Польща, якщо ми візьмемо східноєвропейські країни, це там і Чехія, і Словаччина, результатом після нашої перемоги має стати, я вважаю, ряд ініціатив щодо об'єднання, зокрема, нашої як військово-логістичної інфраструктури, так в тому числі і спільних проєктів щодо виробництва певних типів озброєння. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України.